Вітаю, то програма «Спробуй наживо», програма для тих, хто любить і вміє співати. А люблять українці співати змалечку, тому у нас сьогодні зовсім юна гостя, Юлечка і її вчителька Ольга Яловенко, яка вже була в нашій студії своєю ученицею. Ну, а з Юлею знайомимося ближче. Розкажи нашим глядачам, яке тебе прізвище, де ти живеш, скільки часу займаєшся вокалом, де вчишся. Ну, про себе слово. Я Юлія Романович. Я вчуся в школі номер 1. Мені 8 років. Я на вокалі вже вчуся 1,5 року. Угу. 8 років – це ти в якому класі? Третій? Другий. Другий закінчуєш. Другий і будеш йти в третій клас, так? Так. Це в Івано-Франківську школа, так? Так. Ти з Івано-Франківська, так? Так. Так. І в школу ходиш в Франківську, і на вокал ходиш в Франківську. А хто тебе привів на вокал, чи ти сама захотіла ходити? Я сама захотіла ходити, а мама мене привела. А мама підтримала і привела на вокал. Так, а скажи, будь ласка, то не так давно було, 1,5 роки тому, чого ти захотіла ходити? Що таке тобі там хотілося? Чи ти, може, щось слухала, чи ти когось бачила? Чого то ти надумала? Просто мені дуже сподобалось співати пісні. Я інколи підспівувала деякі і захотіла піти. А кому підспівувала? Десь слухала по радіо чи на комп'ютері? На комп'ютері. На комп'ютері слухала, так? А кому ж ти підспівувала, цікаво мені знати. Ну, я просто собі включала пісні відомих співаків, так? А скажи, от так мені цікаво, на комп'ютері ти включала. А скільки тобі років було, коли ти навчилася включати на комп'ютері? Мені? Десь 5 або 4. То досить пізно. Кажуть, що тепер діти в 2 роки вже комп'ютер самі включають. Ти сама не дуже. Не дозволяли батьки, напевне, так? До комп'ютера такий маленький. Ну, ти не пам'ятаєш, треба мами питати. Мама там сховалася. У нас мами такі скромні, ховаються. І надумала, значить, ти співати. Ну, але для того, щоб прийти на вокал, напевне, треба було якусь пісеньку вивчити. Я співала «Тобі Україна». Ого, таку серйозну відразу пісню. А ну, давай вчительці дамо мікрофон. Може, вчителька пригадає, як то поступають. Вони взагалі, як прослуховування, як в музичній школі, так? І, мабуть, якусь пісеньку ж демонструють. От звідки вони маленькі ще знають якусь пісню, як ще не займалися вокалом? Юлечка прийшла, мені сподобалося, що в неї такий гарний слух. Вона дуже чистенько всі розпівки, які я давала, її співала. У неї дуже хороша пам'ять, і вона дуже гарно чує англійську мову, розуміє, як вимовляти правильно, і вона першу пісню заспівала мені на англійській мові. Та вона дуже любить англомовні пісні співати. А то звідки ж то така любов до англійської? Ти знаєш англійську мову, десь вчиш, так? Вчу в школі. Це перша школа, чекай, це спеціалізована школа, так? Так. То з першого класу, і скільки разів на тиждень там англійська у вас? 3 рази. Маєш гарні оцінки? Так. Так, а можеш нам щось зараз по-англійськи сказати? Ні. А чому? Ти ж маєш гарні оцінки. А що би ми таке придумали, щоб ти сказала? Це якось воно щось цепляється. Та чекай, бо я і так не розуміюся, мені можна все, що хочу сказати. Бо я не вчилася в спеціалізованій школі. Але може би таке щось... Як сказати, що ти любиш музику? Я люблю музику, як сказати? I love music. Отак. І вчителька твоя теж, напевне, любить музику, так? А як знайшли ви саме цю студію? Хто вам порадив вчительку? Знаєш, чи то маму скорше треба питати? Маму. Мама з нами. Говорить, то може вчителька знає. Звідки ж знали про вас, про вашу студію? Як це заняття? Ой, чесно кажучи, я не знаю, звідки знала. Напевне, десь почули дітей між собою. У нас Франківськ дуже таке місто, але всі один одного знають. Ну і прийшли в тому році, трошки раніше. І що, співала вона сама принесла англомовну? Бо я так зрозуміла, що дитина, мабуть, назвала ту першу пісню, яку вона вивчила з вами, так, оцю про Україну? Так. Це вже Україну ми вивчили разом. А прийшла вона з англомовною, так? Ну, звичайно, що багато було роботи ще, але от вимова, дуже, дуже гарна вимова, я дуже чую, на слух, сприймає англійську мову добре. І що, ви зараз більше англійською співаєте? Ні, ми багато українських пісень співаємо. Ну і трошки беремо англійське. Ну, бачите, для таких малих дітей я навіть не знаю, наскільки в Франківську є дуже де складно виступати з іноземним багато репертуаром. На концертах не візьмеш переважно англомовні пісні, але ми іноді використовуємо на зйомках різних, новорічних.
десь в яких власних студійних концертах. Ясно. Юлечко, а скажи, ти зараз маєш якусь улюблену пісню? Може свою, яку ти співаєш? Моя улюблена пісня – це «Фейді». Все-таки тобі більше подобається англійською співати, так? Так. Так. Ну, дивися, я зрозуміла, що музику ти надумала сама і мріяла співати, але я так думаю, що тобі крім музики ще, напевно, подобається, ну, може малювати, може комп'ютерні ігри якісь. Що ти любиш робити? Так, я люблю грати на бандурі, на фортепіано і ще інколи на шахмати була ходила, а тепер я на них не ходжу, бо тому що немає коли. Але на наступний рік точно буду ходити. Точно. А як то ти так вирішила? На наступний рік знайдеш, коли ходити, так? Угу. Мама там якісь графіки поскладає, понаписує. На бандурі і на фортепіано, то ти в музичну школу ходиш, напевне, так? Так. Ну, на бандурі вона точно українською співає. Ну, коли маленькі діти приходять, зараз вчителька розкаже. Як до мене в студії приходять маленькі діти, переважно всіх я прошу батьків відводити в музичну школу, щоб вчили грамоти музичної. Ну, хто його знає, можливо, якраз дитина захоче майбутнє пов'язати з музикою. По-перше, по-друге, вам, ну я не знаю, як, але мені здається, що педагогу легше, коли дитина знає нотну грамоту, бо іноді треба і додому дати розібрати нотки якісь, а не вчити на уроці, так? Ну і подобається, а музична школа, значить, якщо ти кажеш, що на піаніно і на бандурі любиш грати, в тебе бандура основний інструмент чи фортепіано основний? Бандура. Бандура основний інструмент. І там і співати вчать ще додатково, академічно. Так. А вчителька твоя теж академічно співає. Ти знаєш про то? Чула вчительку на сцені, бачила, знаєш, що тебе вчителька артистка? Так. Так, ну це дуже гордо, дуже гонорово. Чесно кажучись, хочу сказати, що... Віддаємо, вчителька так хоче багато розказати. Багато хочу говорити. Віддавати мікрофон за щораз. Дуже мене тішить те саме, що іменно Юля, її батьки, і така в мене ще одна учениця є, що вони ходять на всі мої концерти. Угу. І на філармонію. І в музичному училищі, якщо якісь концерти. І хорові концерти. Ми тепер був хоровий фестиваль, то вони відсиділи 2 дні. Ви слухали хорову музику. Так, ну, що, я думаю, що з-під палки таке не робиться, що це, мабуть, подобається все. Я думаю, що так. Подобається тобі, як вчителька співає? Угу. Ну, та ясна справа, що не просто так ходить. Ну, ми почали говорити про музичну школу. Значить, бандура – основний інструмент і фортепіано – додатковий. І відразу було так, що ти прийшла в музичну школу і відразу була і бандура, і фортепіано? Ні, ми чуть-чуть почекали, потім нам ще дали фортепіано. А то так, ти не вибирала, вам запропонували, що можна грати на фортепіано ще, чи ти хотіла на фортепіано? То загальне фортепіано. Загальне фортепіано. Угу. Щось трошки вдається грати на фортепіано? Так, вже 2 руками граю. О, вже обидвома руками, це вже, та слухай, то не так просто на додатковому. Знаєш, додатково дуже довго не вчать деколи діти. Так рахується, що поверхнево дуже, так. Ну, а з шахматами теж мені це цікава історія, бо, мабуть, в програмі «Спробуй наживо» ще не було дитини, котрої таке за ми ще в шахмати не грали. А куди це ходиться у Франківську на шахмати? Де такий гурток є? У Легіні. Клуб шахматний, так? Ну, це цікаво. Мені здається, що ти така дуже зібрана дитина. Ти в школі відмінно вчишся? Так. Ну, бачиш, і шахмати даються таким дуже математикам, так, ти така зібрана, чітка, відповідальна. Дуже молодець. Так, Юля, ну. А ти мені скажи, тут медальки, грамоти, це все твої вчительки чи то твої? То мої. Може, розкажеш нам? А то так мало часу і вже стільки всяких нагород. Дивися, тут я скільки, то ще не все, напевно, на танці. То це грамоти в тебе і за вокал, і за танці. Ні, ну я розумію тебе, Юлю, то так і шахмати, і танці, і музика, і вокал, то ніхто би так не встиг. Мусиш обирати, так? Ну, вокал – це вже точно. Раз ти вже на «Спробуй наживо» прийшла, то вокал – це серйозно. А ну, показуй, Степане, що воно там є. Мені ж тут цікаво. Тут я не знаю, що ти такого предмету букету. Це просто. У мене стільки нема медалі. Тримай медалі, а мені дай грамоти. Мені дай грамоти. Я читати так? Люблю. Я дуже люблю читати. На, читаю, дуже люблю читати. Подивлюся. Тут точно всі твої? Ну, та як? Що ж, хто ж? Молодець. І в Київ ти їздила на конкурси, так? Не тільки тут десь була. Київ приїжджав сюди. Ага, це проводили тут конкурс «Зоряні мости». А ти носиш медальки, чи вони просто дома? Це які? Ну, напевно, висять. Так. А танцями ти займалася якими? Зараз сучасні, так? Сучасні танці були в тебе, так? Чи які? Чи бальні? Я щось не бачу з танців. Бальні. Ну, але скільки часу займалася танцями? Рік десь?
Ну, десь рік. Десь рік. Ну так, навчилася щось трошки, так? Трошки навчилася. Слухай, та тут грамоти навіть і за шахмати. Ти подумай собі. Ти бачиш? Нічого собі. Ти бачиш, скільки всього? Бач, яка ти молодець. І коли ж ти то все встигаєш? І туди, і сюди. Ну, та і видиш, співати, що не встигаю. І вчитися. Знаєш, тут такі є, питають, як ви все встигаєте? Я вам відкрию секрет, я не встигаю. Так само і Юлечка. А ти танцювала з хлопчиком, так? Тому що бальні танці танцюються в парі. Так. Угу. Ой, ну це складно, я тобі скажу, з танцями, бо це партнери, правда? Треба, щоб і хлопчик мав час, і ти мала час. Угу. Ну, і тому, напевне, з танцями трошки складніше. Ну, слухайте, я аж розгубилась. Я ще стільки дипломів, щоб дитини було так мало часу і стільки дипломів, я ще стільки не бачила, чесно тобі скажу. Ну, тобі приємно, але ти дуже така скромна і стримана. Ти не похвалитися принесла, це ти так, між іншим, це все принесла. От ти дуже стримана дитина, але відповідальна. А я вчительки хочу спитати, от коли дитина така відповідальна, бо я бачу, що Юлечка дуже, от воно ніби з одного боку легко працювати, правда? Тому що завдання 100% вона виконує, правда? Так, вона дуже готується до уроків, вчить все, але з другої сторони вона, як і всі діти, відкрита і танцює, і бавиться на уроках. Ну, тобто, що вона не є така дуже скована, ну, як зараз вона трошки переживає. Вона не скована, вона тут розказувала нам якісь смішні всілякі історії. Але бавитися на уроках? Ну, трошки можна. Трошки можна. Юлечка, а ну що, як то виглядає бавитися на уроках? Що то ви бавитесь? Жартуєте, напевне, швидше, так? Так. Ні, ну ми переважно там можемо про щось поговорити, про якісь жарти розказати. Жартуєте, так? Розказуєш вчительці про школу? Трошки розказуєш? Так. Друзі твої зі школи дивляться програму нашу? Як думаєш? Не знаю. Не знаєш? Я думаю, що дивляться, тож цікаво. А взагалі на твої концерти друзі твої приходять, коли ти виступаєш? Запрошуєш? От ти ходиш на вчительки концерти, а подружок своїх до себе кличеш? Ну, тільки найближчих. Ну, найближчих багато в тебе? Не дуже. Не дуже, правильно. Бо найближчих подружок багато не може бути. Найближчі подружки це теж ходять на вокал. Ага, то ви так, одна співає, друга слухає, так? Так. От гарно, так. Ну, бачу, що мама так за тебе вболіває, розкажи трошечки про свою сім'ю. Кого ви лишили вдома, хто прийшов з вами? З нами прийшла мама, тато на роботі, мій брат по справах десь пішов. По справах десь пішов, брат старший. Скільки брату років? 20. То зовсім дорослий брат, вже по справах точно. Ну, то я тобі скажу, добре такого брата мати. Правда? Зовсім дорослого, добре? Так. Бавить, мамі допомагає. І вже головне не сваруться. Знаєте, бо то коли їх там різниця в кілька років, то вже і співати можна. Я можу про це багато говорити. Тому що ваші діти якраз малі ще. Так, ну а те, що ти нам сьогодні принесла, я так зрозуміла, що ти і англійською співаєш, і українською. Сьогодні для нас як будеш співати сьогодні? Сьогодні одну англійську і три українські. Ого, ну то нам пора до співу переходити, бо купа роботи попереду, так? Так. Так, добре. Є наша артистка. Ну, то твоя стихія. То інтерв'ю давати поки що не твоя стихія. Більше співати. На нас він подарує Україні, і який служив каранцером, і який співала Соломія, землі, що вона вірою добро. На нас він
концертів на міських сценах дуже пасує. У нас люблять таке все про Україну, про батьківщину. Молодець. А що ти? Зовсім інакше, що ти? Наступну яку? Та, я так думаю, що так і йдемо знизу до гори, чи ні? Так. Мамині очі. Молодчинка, так. Дві скрипки. Ми англійську на закуску лишаємо, так? Так. Дві скрипки. Ой, зробив хлопчина, та дві класні скрипки. Поцілив на моїх диво. Що? Було. З оркестром, да? З одна з перших. Ну що, буде третій раз? Потім ще хтось був, а зараз це наше з цим складом не було, ми можемо робити. Тим паче, Васюка завжди гарно робить. Він завжди звучить. Мені аж цікаво, що це такі молодчинка. А тобі взагалі більше які пісні подобаються? Такі веселі чи повільні? Веселі, я так помітила. Ти така ж відразу ці дві скрипки жвавенько, молодець. Федет. Ну і нарешті твою англійську послухаємо. Степане. Я дуже люблю цю пісню. Thank you.
зупинимося на українській мові, якому високо. Так, ну ти така вже, слухай, сучасна дівчина, така дівчина. А скажи, будь ласка, ти щось хотіла заспівати з оркестром? Думали, з вчителькою радились, яку би пісню ви хотіли? Не радились? Ні, не радились. Нам правильно, ми прийшли, подумали, ми будемо радити. Ми будемо радити. Що? Всі? Можна і всі, чому б ні? Але то буде дуже довга зйомка з оркестром. Мусить бути одна пісня. Дітей. О, бачиш, вона на ходу? Хопа! І тебе підловила. Федет, кажеш, так? Але в нас оркестр трошки інакший. Так, тут трошки електронна. Ми не зможемо відтворити так, як на фонограмі. Ну. А, все Степан, а він це, ви ж розумієте, куди він хилить? До двох скрипок. Так, він хилить до Івасюка, бо то є Івасюк. І то є класика. Я би казав робити дві скрипки. А вони би казали робити тобі Україну. Та всі гарні. Давай зробимо дві скрипки, отака будеш. А давайте самі ви вибирати будете. Бо я не знаю, яку. Молодець, я тебе дуже люблю, ти отака. Ну то зараз будете знати, що ми вибрали. Так, Юля до нас прийшла з двома скрипками, так? Де твої скрипочки, Юлька? Так, Стас, значить там у вас соло? Можете так, можете ліпше. Якщо так, тоді добавте мелізмів багато-багато. І не знаю, чи на драйві, чи на акустиці, на ваш розсуд, як завжди. Як завжди. Наташенька, у вас теж я вам картоплю там поставив. Будете чути, щось треба, щось перепирити, то розкладете. Що? А потім, так, да, це можете грати це, а мені просто треба заповнення. Можете щось від себе, можете все. Як воно так? Юля, а наспівай мені, будь добра, в якому темпі ти пісеньку починаєш? Ось робий хлопчина та дві красні скрипки. Добре, молодець, дякую. Зрозуміли, Костя? А далі? А далі? Другий куплет. Та й да, то далі ти скоріше співаєш, так? Закохались нього ти сестри весною. Одна як тенечка, друга мов той день. А є Оля, так? Да? А далі пайдайдаратарабадампа, костянам тайра. Коротше, спочатку десь приблизно 87-90, а потім стандарти десь 110. Юж? Ну ви дати цікі-цікі. Обов'язково там фірмата стоїть. А можна і не дати цікі? Ні, цікі-цікі не. Де ви маєте на увазі дати цікі-цікі? Ну, перед другою. Перед другою. Там буде фірмата. Пам. І розробить. Пам-пам-пам. Цикі-цикі не треба. В неї є три ноти за тактом. І по цим три нотам в неї, да, три ноти. Ля, сі, до, чи що там? Ля, сі, до, дієс. І сі бекар, да, Іра? Сі бекар, до, дієс. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Да. Зараз розберемося по фактурі. Я тобі покажу, коли вступати. Спочатку акорд, а потім Юля вступає. Павло Олегович, раз, два, бздинь-бздинь. Прошу, включайте, Костя. Два, три, чотири. Стоп. Раз, два, три, чотири. Брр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 рrr Ще раз. Ні, Юля, я тобі покажу, де вступати. Дядя Стас відіграє на гітарі, потім ти вступиш, тобі покажу. Добренько? Ти щось така якась весела будь. Прошу, Костя, включайте. Два, три, чотири, тримало. Фірмата. Пам-пам.
що, давайте для початку будемо слідувати тому, що написано в нотах. Потім ми зробимо адлібітом, як по феншую. Будь ласка, ще раз. Фірмата. Включайте. 2, 3, 4. Фірмата. Фірмата. Переступає Стас. 1, 2, 3, 4. Набагато ліпше. Павло, фірмата. Пішов що? Пара-пам-пам-ті-ді-там. Він в другому вступає. Так як вас просто, я не то, що у вас просто нема фірмати. У вас голий такт, і ви його рахуєте. У мене теж не вибило, то моя помилка. Фірмата. Значить, перед Стасовим соло дайте по хай-хету цик, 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 цик. І Стас вступає. Пара-парам. Діточки, дуже нервічне тремоло. Спокійніше, зробіть, будь ласка. Так от, так от, приблизно. Будь ласка. Перфектно. Цик. 2, 3. Другий такт. Нам не треба більше.